Привіт всім! Гарного вам настрою! І сьогодні ми знову маємо урок англійської мови. The topic of our lesson is questions and short answers in past simple. Тема нашого уроку – питання, короткі відповіді в минулому часі. And at the end of the lesson you should be able to ask and answer the questions. І на кінець уроку ви маєте навчитися задавати питання і давати короткі відповіді. Отже, давайте зараз з вами нагадаємо, що це за час. Past simple – це час, який відображає дію, що відбулася в минулому часі. Як утворюється цей час? До нашого основного дієслова в реченні в ньому виступає присвідком, ми додаємо закінчення ed. При додаванні закінчення ed ми не забуваємо про певні права. Отже, visit, visited. Love закінчується на ньому букву i. При додаванні у нас одна i зникає, ми додаємо лише d. Enjoy, enjoyed. Ніяких змін не відбувається. Study, studied. Y змінюється на A. Якщо перед Y стоїть, перед голосною стоїть приголосна, то Y змінюється на A. Stop, stopped. Відбувається подвоєння, якщо у нас слово складається з одного складу і закінчується на приголосні. Stop, stopped, that, that. Проаналізувавши ваші відповіді, я дякую всім батькам і дітям, які змогли зайти на Padlet, так, і спробували щось написати. І отже, сьогодні я хочу зробити невеличкий аналіз. Таким чином я виділяла помилки. Можливо, ви захочете після уроку зайти і переглянути, чиї це помилки. Отже, які були помилки? I clean. Забували додати закінчення ed в минулому часі. I cleaned. Далі. Played with her cousins. Грав з своїм, вибачте, грав з своїми двоюрідними, з його двоюрідними, її двоюрідними братами та сестрами. Губили. Хто це робив? Так? I played with her cousins. Те ж саме, I watched TV. Згубили. Хто це робив? I watched. Ми обов'язково маємо з вами вказувати, хто виконує дію, якщо у нас стоїть крапочка і починається нове речення. Далі. Також була помилка в неправильності написання закінчення ed. I cleaned. Ми додаємо з вами закінчення ed. Ще одне зауваження. Ви молодці, але ми вчимося чітко читати завдання. Завдання були подані правильні дієслова, до яких потрібно було додати закінчення ed. Були використані слова, які ми ще не вчили, і вони не є правильними. В англійській мові ми їх надалі будемо вивчати. В англійській мові вони називаються неправильними. Отже, ми бачимо такий варіант. I readed. Я читав. Read – це неправильне дієслово. Отже, воно в минулому часі буде мати форму, так само пишеться, але вимовляється read. Did ми теж не вчили, далі будемо вчити. Wanted теж неправильне дієслово, яке ми будемо надалі вчити. Отже, давайте будемо уважними. Давайте з вами опрацюємо вправу четверта, сторінка 95. Listen and say the rhyme. Lesson 5, page 95, task
4. Listen and say the rhyme. Day by day. On Sunday I played with my friend. On Monday I started my school. On Tuesday I watched the play to the end and helped my mum to cook. On Wednesday I washed the dishes. On Thursday I watched TV. On Friday I visited my dear cousins. On Saturday they phoned me. Okay, now let's read once more and help me to translate. Давай прочитаємо ще раз і допоможи мені, будь ласка, перекласти. On Sunday I played with my friend. В неділю я грала з своєю подружкою. On Monday I started my school. Понеділок моя школа розпочалась. On Tuesday I watched the play to the end. У вівторок я додивилась п'єсу до кінця. And helped my mom to cook. І допомогла моїй мамі готувати. On Wednesday I washed the dishes. В середу я помила посуд. On Thursday I watched TV. В четвер я дивилась телевізор. On Friday I visited my dear cousins. В п'ятницю я відвідала. Спробуй сам. On Saturday they phoned me. Суботу вони подзвонили мені. Okay. Now, look at these pictures. We've got 1, 2, 3, 4 pictures. У нас є 4 малюнки. Now, your task is to name the day and match this day with the picture. Назвати день і поєднати з малюночком. For example, when did she play? Коли вона грала? On Sunday. Перший рядочок. On Sunday I played with my friend. On Sunday. When did she wash the dishes? Коли вона мила посуд? Перевіряємо, чи маєш швиденько віршик і спробуй знайти. On Wednesday. When did she watch TV? Watch TV. On Thursday. And when did she film your cousins? Or when did your cousins film you? Коли вона дзвонила, чи дві рідні брати і сестри дзвонили? On Saturday. Okay. Після уроку ти зможеш прочитати цей віршик знову разом з своїми батьками. Отже, віршик був про те, що дівчинка, головна героїня, робить. Але якщо раптом вона чогось не зробила, не встигла зробити, як нам висловити думку в минулому часі, що ми чогось не робили? Розглянемо з тобою такі речі. On Sunday I played with my friend. В неділю я грала з моїми друзями. On Sunday I didn't play with my friend. В неділю я не грала своєю подружкою. On Wednesday I washed the dishes. В середу я помила посуд. On Wednesday I didn't wash the dishes. В середу я не мила посуд. Ну, була не моя черга. On Thursday I watched TV. В четвер я дивився телевізор, чи дивилась? On Thursday I didn't watch TV. В
четвер я не дивився телевізор. Отже, давай подивимось на цих три речі. Що відбулося з нашим основним дієсловом play, wash, watch? Якщо ми говоримо про те, що в минулому часі додай до дієслова закінчення ed, в даному випадку воно у нас закреслено. Всіх трьох речей, так? І перед нашими дієсловами play, wash, watch з'явилося допоміжне дієслово did і заперечна частка not, і скорочено звучить didn't. Отже, для того, щоб сказати, що в минулому чогось ти не зробив, допоміжне did і not утворять негатив. Причому прийшов did, забрав id. Отже, ми будемо з тобою висловлювати думку таким чином. Я чогось не зробив, будемо казати. On Sunday I didn't play with my friend. Ось ми можемо з тобою подивитися все це тепер на схемці. I didn't. І ось у нас основне дієслово, воно в кожному реченні змінюється. І ed зникає. He didn't play. She didn't play. You didn't play. We didn't play. They didn't play. Отже, щоб в минулому сказати, що чогось ти не зробив, допоміжне did і частка not утворять негатив. Причому прийшов did, забрав it. Наступне речення. Знову ж таки. On Sunday I played with my friend. On Wednesday he washed the dishes. On Thursday they watched TV. Мені цікаво, чим же займались мої друзі на протягом тижні. Отже, яким чином я запитаю її? Did you play with my friend on Sunday? Чи ти грав з моєю другом в неділю? Did he wash the dishes on Wednesday? Чи він мив посуд в середу? Did they watch TV on Thursday? Чи вони дивилися телевізор в четвер? Мені все цікаво. Отже, я запитую. А для того, щоб запитати, моє допоміжне дієслово вискочило на початок речення. Отже, щоб запитання скласти в минулому часі, did на початок ти перенеси. І ще раз нагадую, прийшов did, забрав did. І тепер до нашої схемочки. Did на початку, далі той, хто виконує дії, далі наше основне дієслово без закінчення ed. Did I play on Sunday? Did she play on Sunday? Did they play on Sunday? Українською мовою ми кажемо так, ні. Так само ми можемо висловити свою думку і англійською мовою. Did you play with my friend on Sunday? Yes, I did. Ти грав? Так, я грав. Зверніть увагу, що у нас дається коротенька відповідь. Yes, I і наше допоміжне дієслово did. Did he wash the dishes on Wednesday? Yes, he did. Так, він помив посуд. Did they watch TV on Thursday? Чи вони дивилися телевізор? No, they didn't. Ні, вони не дивилися. Отже, щоб дати коротку відповідь, ми можемо оформити це таким чином. Yes, I did. Yes, we did. Yes, they did. Yes, he did. Yes, she did. Yes, it did.
Якщо ми цього не зробили, ми будемо висловлювати думку таким чином. No, I didn't. No, you didn't. No, he didn't. No, she didn't. No, it didn't. Отже, зробимо невеличкий висновок. Щоб запитання скласти в минулому часі, did на початок ти перенеси. Причому згадуємо, що прийшов did, забрав it. Exercise 3. Fill in with did or didn't. Давай потренуємось. Нам потрібно ставити з тобою допоміжне дієслово did, щоб утворити запитання, або didn't, щоб заперечити. Отже, you ride a bike yesterday. В кінці ми бачимо з тобою питання, знак питання. Отже, ми запитуємо. Did you ride a bike yesterday? Yes, I did. Sentence number 2. Номер 2. Речення. Знову ж таки, звертаємо увагу, що у нас стоїть запитання. Отже, щоб запитання скласти в минулому часі, did на початок ти перенеси. Did you play with the dolls last evening? No, I didn't. Далі. Дивимось. Знака питання нема. Отже, ми з вами не задаємо питання, а ми з вами заперечуємо в даному випадку. I didn't play football yesterday. I cleaned my room. Я не грав вчора в футбол. Я прибирав свою кімнату. Number 4. Знак питання. Отже, знову, щоб запитання скласти в минулому часі, did на початок ти перенеси. Did your mom ask you for help? Number 5. Запитання. Щоб запитання скласти в минулому часі, did на початок ти перенести. No, he didn't. Did Steve go to school last Monday? Стів ходив до школи минулого понеділка? No, he didn't. He was ill. Він хворів. Запитання. Щоб запитання скласти в минулому часі, did на початок ти перенеси. Did your father work last Saturday? Чи твій батько працював минулої суботи? Yes, he did. Є home task. Є домашнє завдання. Read what you did yesterday. Write that Mary didn't do this. Прочитай, що вчора робила Сью. Напиши про те, що Мері цим не займалась. Сью was at home. Сью була вдома. Мері не було вдома. Мері wasn't at home. Сью watered the flowers. Сью поливала квіти. Мері не робила цього. Нам потрібно сказати, вона не поливала. Щоб в минулому сказати, що чогось ти не робив, did і not утворять not. She didn't water the flowers. Причому прийшов did, забрав it. Тут воно в нас є, тут його нема. Так. Отже, я думаю, що з наступними завданнями ти справишся самостійно. Ну, ще один приклад. She listened to music. Вона слухала музику. She didn't listen to music. Щоб в минулому сказати, що чогось ти не зробив, did і not утворять негатив. Прийшов did, забрав it. Тут у нас і діє. Тут нема. Наступне завдання. Exercise to read, ask and answer. Прочитай, запитай і дай відповідь. Щоб запитання скласти в минулому часі, did на початок ти перенеси. Отже, ми складаємо з тобою питання і даємо коротку відповідь відповідно до речення. Betty watched TV. Betty дивилась телевізор. She Betty дивилась телевізор. Did Betty watch TV? У нас тут стверджувальна інформація, отже ми кажемо так.
Yes, she did. Betty played with her friends. Betty грала своєю подружкою. Значить, ми стверджуємо, але при цим маємо запитати, чи Бетті грала своїми друзями. Щоб запитання скласти в минулому часі, дій на початок ти перенеси. Did Betty play with her friends? Yes, she did. Nick didn't live in Italy. Нік не жив в Італії. Щоб запитання скласти в минулому часі, дід на початок ти перенеси. Отже, як ми складемо запитання? Did Nick live in Italy? І коротка відповідь. No, he didn't. Did Nick live in Italy? No, he didn't. Отже, невеличкі правила у віршованій формі. Трошки буде наголос незвичний, але цей наголос для того, щоб була рима. Past simple, минулий час простий. Дія відбулася у минулому часі. Щоб виразити думку в минулому часі, додай до дії слова закінчення ed. Не забувай про неправильні дії слова. Зміни в минулому форму колонка номер 2. Про неправильні дії слова ми поговоримо з вами на наступних уроках. Якщо в минулому чогось ти не зробив, допоміжне did і not утворять негатив. Щоб запитання скласти в минулому часі, ти на початок речення did перенеси. Отже, я сподіваюся, що ти справишся зі своїм домашнім завданням. Правило потрібно буде потрохи вчити і використовувати при виконанні домашнього завдання. Успіхів вам, третьокласники, і вам, батьки!